Через балістичну ракету було зруйновано твою квартиру. Ти уціліла, ті, хто поруч з тобою були, уціліли. Як це вдалося? Творець нас зберіг, клеїла своє ліжко молитвами, читала кожну молитовку перед сном. І вночі, коли знову у мене ці атаки були в снах, то я тільки молитвами і рятувалася. Я думала, що я когось можу ненавидіти. Ну, росіян, ти ж ненавидиш. У мене немає цього почуття. Його немає. Чи підтримуєш ти Тараса у випадку, якщо він піде у політику? Я не проти. Я просто трохи не готова до цього. Ти ревнуєш Тараса? Ревную іноді. Я хочу свого чоловіка. Я хочу свого чоловіка. Раз, я хочу свого чоловіка два, я хочу свого чоловіка три. Не можу не запитати у ліжку. Тебе таке одне пікантне питання. Чи я в білизні? У ліжку з Марічкою. Олено, я вас вітаю у ліжку. І я тебе вітаю. У ліжку Можна на ти. Можна на ти? Ну, звісно. Добре. Простіше. У ліжку, де нас застала війна, і ми втратили спокій. Говоримо про те, що не дає спати спокійно. Я авторка цієї програми Марічка Довбенко. Я запрошую вас одразу поставити лайк під цим відео, бо в нас сьогодні така прекрасна гостя. Дякую. Ви казали, що в мене мало жінок у ліжку. Сьогодні, да, цей момент унікальний. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо ви ще цього не зробили. І я пропоную, Олено, для розігріву почати із бліцу. Давай. За чим українським ти найбільше сумувала, скучала в Сполучених Штатах? Та за всім. Ну, за Україною. Мені не треба щось українське, якісь речі. Вони не мають духу України. Я сумувала за Україною, за домом. Хотіла бути на своїй землі. Чи пішла б ти воювати, якби жінок мобілізували? Я про це думала і не раз, до речі, думала. Ну, скажімо так, якби діти були трохи, хоча б трохи доросліші, ну, от, щоб там молодшому було 13, то, певно, пішла б. Чи підтримуєш ти Тараса, якщо він піде у політику? Я підтримую любе його рішення, звісно. Чи могла б ти пробачити зраду Тараса? Могла б. Ну, якщо це просто зрада. Як просто? Ну, типу, без яких там продовжень. Ага, просто якщо... Ну, тобто, це, та, могла б. Якщо це щось, ну, скажімо, буває, ну, реально бувають такі, от, я знаю, що бували такі ситуації у людей, коли це просто, ну, або це якийсь алкоголь, або там ще якісь причини, розумієте? Такі, які, що люди самі потім в шоці від того, що вони творили. І, ну, я не думаю, звісно, що мій чоловік взагалі до такої ситуації дійде, але, ну, якщо це буде, скажімо, усвідомлено і людина, ну, усвідомить, що це щось, ну, якась фігня відбулася, це взагалі нам не потрібно. І залишиться все, як було, і цінність нашої сім'ї, і наших відносин. Ну, і це не проблема. Яку свою пісню ти любиш найбільше і чому? У мене багато моїх улюблених пісень. І чому? Тому що в них вкладено дуже справжнє зерно. Це там пісня «Поруч», наприклад. Вона прийшла до мене дуже цікаво. То це було прям видіння в певній мірі. І це відбулося через 2 тижні після смерті Кузьми. І це була як недиктовка. Я в голові це чула і ледве встигала це все записати. І слова, які вийшли, вони от в його стилі. Я прям відчувала, що це, наче він мені диктує. Я не можу сказати, що я з ним дружила там якось, але, ну, звісно, він для мене є вагомою такою, ну, людина для всієї України вагома, і в музиці дуже вагомий.
та всі творчість. Мені прийшла от пісня, і ви можете послухати і написати просто свою думку. І наступає ніч, іначе добре все, а як кричить душа, ніхто крім тебе не чує. І через сотні міст, чи відчуваєш ти, що я є поруч, що це я твої сни малюю. Як ви вважаєте, це мої думки, чи це можуть бути думки Андрія? Тому що це дуже схоже от на те, як він пише. Я ніколи не використовувала 3 куплети. Я 3 куплети, я не знаю, коли я писала 3 куплети. І така довга пісня, і мелодія мені одразу прийшла, і все, і обороти ось ці в реченнях. Це прям так, як він спілкувався, так, як він говорив. Не знаю. Друзі, пишіть в коментарях, чи відчуваєте ви, що це як слова Кузьми, які озвучила Олена. І, звісно, Sweet People. Всі пісні, які написані від всього серця, от, з дуже-дуже світлими намірами, коли ти вкладаєшся, щоб це були не просто пісні, це має бути ліки. От. І від таких ліків у мене багато, насправді. З ким ти мрієш записати дует? У тебе багато дуетів? З Тарасом Тополем. О, ми про це обов'язково ще поговоримо. З ким із українських артистів ти б ніколи не вийшла на одну сцену? Напевно, з тими, хто зараз активно обговорюється. Ті, хто продовжують, спостерігаючи все, що відбувається в Україні, продовжують давати інтерв'ю російським ЗМІ. Взагалі, так, нормально себе почувати, при всьому. Співати російською, бути десь там. Я не буду ніяких імен називати, він не один. Взагалі-то їх там декілька людей цих. Просто ти багато писала для Насті. І працювала з Настю і Потапом. Так. Писала, працювала, я не тільки з ними працювала. Всі розказують, що я бек-вокалістка у них була, я не була їхньою бек-вокалісткою ніколи. Я не стояла ні у них, ні в інших артистів, співаючи беки на сцені. Ні. Я працювала в студії, працювала з багатьма артистами, створювала вокальні аранжування. Це аранжування вокальне є музичне, а є музичне, інструментальне, а є вокальне. Ось я придумувала саме всі ці партії, їх виконувала. І дуже багато творчості моєї увійшло і в дует Потапа і Насті. Такі як там Айда Нуда-Нуданай, Вру татарам, Кому вру, Пиріжки-попиріжки, Please don't love my brain і так далі. Тобі трошки було неприємно, що це таке певне применшення твоєї ролі там, як це виставляло? Так як ми планували, обговорювали раніше з Льошею, що так як я досить багато роблю, і це так на ентузіазмі, що дайте мені якісь можливості теж розвиватися. Я про них, скажімо, я просила про це, так. І він сказав, добре, все, що вони змогли зробити, це зняти мене в кліпі «Нелюбімні мозги». Оце початок там, де я співала, і то там в кінці все одно підмонтували Настю. Ніхто, нічого не поняв. Хто це був? Що співали? Га? Що? Де? Було таких дуже, багато моментів, які мене не то щоб ображали, я хотіла протест свій висловити проти цього всього, тому що коли я більше не буду ні допомагати, придумувати, ні записувати демки вам, ні беки співати, абсолютно. І потім я психанула, пішла взагалі, зареєструвала свої часточки там, де я створила текстів, мелодії і так далі, просто в авторське агентство. І потім я була дуже бурхлива.
Ну, це ж Льошина реакція. От, дуже бурхлива реакція була. От я вислухала дуже багато різної інформації, після якої я сказала, ах так, ну добре, я забираю свої права, там це все скасовую. От, але чао, бамбіно. That's it. І все. От на цьому, якби, ну, це була така дуже жирна крапка, після якої я зрозуміла, що пора взагалі трохи транслювати, що ти не безкоштовна якась річ, якою можна покористуватися, там, погладити, сказати, Альонка молодець. І все, і на цьому все закінчилось. Почали відстоювати себе. Я просто почала розуміти, що ну, так багато створюється. Я беру в цьому участь саме в створенні. Це самі, ну, такі цікаві моменти, та? Ну, такі самі хукові якісь в кожній пісні. Я не віднімаю участі там Льоші, Насті, аранжувальника, взагалі всієї команди, яка це все створювала. Це дуже творчі люди. Але ось так от похабно ставитися до цінності цього всього. Я от в певний момент зрозуміла, що я дуже помилялася, що я от не зробила ось цю жирну крапку раніше. Якби ти могла на один день помінятися тілом з відомою людиною, хто б це був? Мені здається, це був би чоловік, напевно. Хто? Якийсь, може, якийсь спортсмен-акробат, не знаю. Мені просто цікаво, як там літають оці люди. Усик. Може боксер. Не знаю, ну... Зличко. Треба подумати, тому що я не знаю, чи хочу я отримати по обличчю, чи ні. Продовжи фразу. У ліжку я найбільше люблю Спати. А це так рідко нам зараз вдається, насправді. Люблю спати у ліжку. Насправді. У мене ж як зародилася ця програма, я почала у ліжку, де нас застала війна і продовжують заставати обстріли. І якраз в одну із таких ночей, коли в нас були сильні обстріли, через балістичну ракету було зруйновано твою квартиру. Так, це була термобарична ракета. Ага. Як ти уціліла, ті, хто поруч з тобою були, уціліли, як це вдалося? Де ви були в той момент? Творець нас зберіг, тому що квартира достатньо так постраждала. От, я була разом з братом, він до мене приїхав, він напросився прямо до мене приїхати. От, вже була тривога, він до мене приїхав. Він каже, Льолік, я хочу з тобою поговорити, там щось це. Кажу, Русік, я приїхала зі Львова, я така втомлена. У мене стільки там було це біготні, а потім я ще... це зі мною завжди. Я приїхала зі Львова, я дихала на таксі додому, а потім, як тільки я зайшла за поріг, я згадала, що я забула сумку в потязі. І перше, що я розвертаюся, я навіть не закривала двері. Я просто бігом в паркінг, за кермо і поїхала на вокзал. Я ледве встигла. Просто остання хвилина, там секунди ці останні, той потяг ще стояв. Я бігаю просто по тому перону, як скажена. І просто, я не розумію, нема нікого, ні людей, і зараз він поїде, і мене, дякувати Богу, теж побачив цей самий провідник. І він каже, я вас побачив крізь вікно, і він мені ту сумку вже отак просто відкрив двері, видав, отак закрив і поїхав потяг. Ти вже була на таких емоціях, на адреналіні, в той день вже на такому. Ти ще не знала, що тебе чекає далі? Не знала. Я думала, що ввечері, я оце все, там ще якісь питання, якісь справи були вдень, і потім ввечері я думаю, все. А я така, я хочу спати просто. Хотіла спати. Я думала, подивлюся якийсь фільм. Я тільки собі якийсь там фільм український знайшла. І тут мені дзвонить брат, я зупинила. Каже, Льоліко, це ж я приїду, все. Кажу, Русік, я не хочу, не треба, давай завтра. Він, ні, я приїду. Каже, я буду через 10 хвилин.
Я кажу, ну добре, приїжджай. Він приїхав, ми щось сіли, говорили, і, значить, починається тривога. Там, де живе мій брат, вона, квартира, в небезпечному місці, куди постійно там якісь негаразди. Тому він мені каже, Льолік, давай поїдемо Ваню заберемо, сина. Я кажу, вважаєш, треба, поїхали заберемо. От ми поїхали ще за Ванею. Приїхали з Ванею та ще сиділи, говорили. Ванька ліг в дитячий. Я вже така втомлена була. Кажу, Русік, я піду спати. Вже відбій був якраз. У мене просто очі, я не можу їх відкрити. Просто закриваються очі. І якраз відбій, все, я пішла спати. І Руслан ще посидів хвилин 20 на кухні сам щось, каже, я теж втомився. Думаю, піду я теж спати. Він зайшов. У нас отак входиш в спальню, тут балконні вікна, з цієї сторони ліжко, на якому Ванька ліг, а з цієї сторони двох'ярусне ліжко, де наші дітки спали, я лягла внизу. Дітей в цей час не було, слава Богу. Всі роз'їхались, хто куди, оце я була сама і думала, що була сама. І брат приїхав, бо щось йому захотілося. І буквально там через 20 хвилин після відбою починається знову тривога. І хвилина проходить. А ви планували, бо ти ж в укриття постійно ходиш, я знаю, з дітьми, коли є діти. Там є коридор, який там у нас декілька монолітних таких стін, де ми ховалися, але був відбій, тому я лягла в спальні просто. І коли почалася наступна тривога, там була хвилинка всього. Я ще не встигла навіть прокинутися, я нічого не зрозуміла взагалі. І Руслан розказує, що каже, якраз почалась тривога, я встав, пішов до Вані, каже, я присів на ліжко до нього обійняти, і прильот. І ось так, бам, все. У нього величезний синяк на спині, і так ми і не зрозуміли, чим це він отримав. У Вані трохи були порізані ноги, бо він, досить ближче до вікна, був відкритий до вікна, в доступі мається на увазі. А я, із-за того, що це двох'ярусне ліжко, і там 2 бортика ще перед цим ще полки і стіл, з монолітною стіною наполовину, там стіл так ми зробили робочий. Коротше, посипалося, от як там, де була моя голова, але, напевно, я не знаю, напевно, я просто відсунулася до стіни ближче. Але мені Руслан сказав, що я взагалі була вкрита з головою ковдрою, я кажу, боже, я ніколи не вкриваюся так. Я ніколи так не вкриваюся з головою, щоб я з головою отак от накривалася, ніколи такого. Навіть коли мінус 30, я ніколи не буду накриватись. Як відчувала. А взагалі, якби Руслан не приїхав, я би лягла у нас в спальні. А в спальні, там взагалі, у мене з Соледара, ще коли я виступала, це ще до 14-го року було, ми їздили і в шахтах, там були, і все. І мені подарували на таку дека, така дерев'яна велика, тяжка, і там така сіль кусками такими, і зверху такий мікрофон із солі зроблений. Дуже гарний, але він тяжкий, неймовірно, і це прям, така глиба велика. І плюс там ще стояло у мене декілька горшків з квітами, і були такі прям масивні теж. І мої перчики, які я ростила, тут хотіла їх на наступний день в салатик порізати. А петрушечки, скільки у мене було. То таке, головне. Коротше, просто те місце, де би я лягла, якби не приїхав брат, то я не знаю, чи була б у мене ціла голова, чесно. Там прям полетіло дуже сильно, і навіть не стільки скло, скільки ось ця сіль, яка там була, ось саме з тої всієї Соледара, то там так просто потужно, настільки билося все. І шафа у нас була без дверцят, була така маленька кімнатка, ми вирішили дверцята не робити, а робити просто таку шторку.
Зрозуміла, що вона порізана вся просто, розрізана на клоч'я, і просто всередині шафи, ну, я не знаю, скільки ми звідти складів стали. От, я сьогодні відсунула оце ліжко, на якому я тоді спала в дитячій, і сьогодні просто відро скла ще. І це просто в закуточку, тобто це в одному місці. Ну, це я 2 тижні. Чому, до речі, з інтерв'ю твоєї колеги однієї, Олена спить на 2 матрасиках, там бідна нещасна. Так, я читала. Та я ночую там лише не тому, що немає грошей зняти квартиру, або взагалі купити нову квартиру. Але мені це, по-перше, нам це не потрібно. По-друге, чоловік так само переживає, тому що він у відрядженні. Він каже, давай ми те. Я кажу, не треба мені, тому що для мене зараз дуже дорогоцінний час. Я маю встигнути до свого від'їзду за кордон якомога більше зробити, почистити все. У мене хімчистка кожен день, я забираю, відвожу. Щось сама попрати треба, машинку прийшлося нову купити, бо їй, щоб із сушкою, бо нема де сушити. Тобто мені дуже потрібно встигнути якомога більше зробити, тому я не хочу витрачати час на дорогу. Я ось так до самої ночі там, що змогла, зробила, зранку прокинулася, зубки почистила, хвостик зав'язала і поїхала. Тобто ти живеш максимально в воєнних умовах, я тобі так скажу. Я живу в максимально раціональних своїх цілях, які я можу собі поставити на даний момент. То я не бідна і нещасна. Я щаслива, що я жива, я щаслива і в достатку, і в мене прекрасна родина, прекрасний чоловік, і у нас немає ніяких проблем зняти квартиру, щоб ночувати. Але я не із тих, хто не приймає це. Для мене це не є неприйнятним. Я нормальна людина. Я можу в будь-яких умовах. Якщо це потрібно, якщо я сама це вибираю. Я вибираю, що мені так зараз потрібно. І це раціонально для мене. В даному випадку це раціонально. Тебе трошки зачепили якісь коментарі від людей, ніби то, що ти спиш на матраці, так? Зачепляє, тому що, скажімо, мудрі люди, розумні люди, вони б ніколи так не написали. А ті, хто там пише хейт з цього приводу, ну так, не можна зняти квартиру чи там поїхати до батьків, там можна. Це мій вибір. Та ось я взагалі, Олена, була в шоці від того, що написали, наприклад, під тим відео, що ти виставила, дуже багато слів підтримки було, просто прекрасно. Але було і частина людей, мені це в голові не вкладається, які такі, що за актриса погана чи ще щось. Як ти на це відреагувала? Просто ти переживаєш ці моменти, ти пережила таку страшну ніч і бачиш це від людей, які, в принципі, так само можуть опинитися в такій ситуації. Я зрозуміла одне. Тим, хто мене підтримує, тим, хто пише адекватні, розумні, виважені коментарі, хто висловлює свою, вже таку дорослу думку, і особливо з урахуванням всього, що ми зараз на сьогодні маємо, кожен із нас. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте. Для мене це теж дуже важливо. Я завжди читаю, я надихаюся. Я маю із цього силу і впевненість. А те, що не є, як на мене, розумним, це мене просто, скажімо, мені сумно від цього. Мені від цього сумно, тому що таких коментарів, на жаль, немало. Немало, а це означає, що таких людей багато, які злі, з різних причин. Їх теж доля складається саме так, і от саме такими вони є, тому що і є це пояснення, чому. Я не суддя, я не вправі судити нікого і нікому нав'язувати щось своє, нікому взагалі пропагувати якусь свою думку. Я просто ділюся своїм життям. Не для того, щоб ви порадили мені, як мені краще. Я сама знаю, як мені краще. І як мені краще вдягнутися, і як мені краще брови зробити,
і як мені краще губи накрасити, яку сукню вдягнути, і де поспати. Та це Розумієте? для всіх, хто хотів тільки що написати якісь в коментарі. От. Я сама знаю, як я вам не розказую, що вам робити, так і, будь ласка, я не для того ділюся цим. Я ділюся просто по-людськи. По-людськи. Я людина, я проходжу певні ситуації, я поділилася, як і інші люди діляться. І що можу, роблю для інших. Теж можу поділитися історією про когось, для когось, збори якісь і ще щось. Чому і починається, ти поділився якоюсь історією когось, щоб допомогти, тому що ці люди біля мене, тому що я з ними, я говорю з ними, я знаю, що і як. І починається купа, а от нам ви не допомогли. І це тисячі людей. Я розумію, да я би всім допомогла, друзі. Ти це близько береш до серця? Чи якось навчилася вже трішки відмежовуватись? Я не беру це близько до серця. Що я від себе можу в цій ситуації зробити, я чесно вам скажу. Я не роблю ці пости, історики. Ну, якщо я можу, і, ну, скажімо, це конкретно от зараз термінові якісь речі, я можу іноді це зробити. Але я з самого дитинства з творцем в серці. Я точно знаю, що він мене завжди чує, він завжди мене береже. Я дякую за це. Я знаю, що він мене любить, що він мене кохає. Так в пісні моїй «Я ріка, я вогонь». От. Я це знаю. І я вірю, що так до кожного, аби говорити з ним. Кожен, хто має його в серці, він має і відповіді. Повертаючись до тих коментарів, які були після цієї жахливої ситуації, всі були, напевно, в шоці, коли побачили коментар народної депутатки Мар'яни Безуглої, яка сказала... Це взагалі, це вже піар для Мар'яни просто максимальний. Що, будемо продовжувати піарити? Тарас продовжив, зробив їй збір для психіатра. Бо вона особисто до Тараса прив'язала свою умозаключення своє. Так, ну вона сказала там, що нібито Тарас це віддача за те, що він не воює. Карма. Карма насправді. Чи зібрали мільйон і чи ви лікуєте Мар'яну? Це вже в Тараса, дивіться, на сторінках. Я за цим не слідкую, мені нема коли. Чесно, про Мар'яну... А Тарас з тобою радився, коли запускав його? Ну, бо це ж теж тебе стосується. Ні, не радився, але він все правильно зробив. Ти як публічна особистість, ти в будь-якому випадку наражаєшся на ці певні коментарі. Я вже зрозуміла, що ти для себе маєш оцей такий чіткий свій шлях, і він тебе веде, творець. Так. Чи інколи в тебе буває таке, що ти намагаєшся все ж таки знайти якусь любов і схвалення від аудиторії? Чи для тебе це важливо? Чи боїшся ти, наприклад, зробити щось, що аудиторія не сприйме? Зараз не боюсь. Зараз не боюсь. Колись боялася, зараз не боюсь. Я зрозуміла таке, знаєш, от у всьому, в будь-якій ситуації я чомусь, у мене так працює мозок, не знаю, нейронні зв'язки, що я намагаюся провести якусь паралельну історію в побуті, наприклад. Коли прийшли і насмітили, це треба прибрати. Прибрати і все. І слідкувати за порядком, так? От так само в соцмережах. Я вже почала це робити. Якщо я бачу, що якісь боти, або якісь ще просто люди, які дійсно мають свої сторінки, там все, і вони постійно бризжать цим жовчу, розумієш? Я їх просто блокую. Нащо мені сміття? Мені сміття тут не потрібно. Все. Ні обіцянок, ні передбачень. Все сталося само собою. Боже, це просто прекрасна пісня. Дякую, що ти її трошки заспівала. Мені теж дуже подобається. Та? Мені ще дуже подобається, якась у нього була пісня «Зелені очі» чи щось таке. Щось про зелені очі. Боже, я от її в житті тільки 2 рази чула по радіо,
І постійно забуваю її знайти і собі скачати, бо ну клас. Ні, взагалі Віктор Павлік має дуже цікавий голос. Ну, а дует з ним ти не хочеш записати? Бо я тебе писала, з ким ти хочеш дует? Я, до речі, Віті писала пісню «Недописана книга», якщо ви колись її чули. Ти недописана книга моя, ти моє небо повне дощу. Подарувала йому, бо я їй написала, думаю, добрий вечір. А чого це від чоловічого імені? І я така, кому? Кому з чоловіків? Так, голос так. А, от Вітя, точно. Алло, Вітя? Ти багато пісень взагалі даруєш? Ні, дарувала небагато. Небагато дарувала. Але якщо я її продавала, я продавала за невеликі якісь ціни, ну так, то нижче якоїсь навіть середньої ціни ринку, та? От, тому що коли я продавала ці пісні, я була ще ніким. Ну, майже. Ну, я не була. Я була Альона Кучер. От. Я там щось починала, якийсь там контракт підписала, але це все було так трохи все сумбурно. От. А потім так, стався великий бам, Євробачення. І я така, що? Ей, люди, ви що? Я не поїду, я не хотіла, я тут повз проходила просто. Це для тебе стало такою точкою Це повністю був ще шок для зміни мене. твого життя. Це був дуже великий стрес. Це був дуже великий стрес. Я не збиралася ні на яке Євробачення. Не збиралася, оце досі, ота, яка підсиділа Лазаровича. Думаю, Господи, Боже. А як так? Це ж знову ж провидіння Бога чи як? Як ти це оцінюєш, враховуючи свою віру? Я не знаю. Мені було сказано, я підписала контракт з Catapult Music, продюсерський центр. Сказала, Альона, треба піти там виступити, бо прайм-тайм. А ми ж тільки кліп зняли там на пісню «Сніг», там щось, ти уйдеш. Думаю, ну треба, то треба. І я просто не хотіла. Я не хотіла, так ото, ні. Треба, ну треба. І ми вже в останній момент щось там подали ту заявку. І саме тому я виступала 20-ю на відборі. Сама остання. Але я виступала сама остання, але набрала голосів найшвидше і найбільше. Я така, ну ні, ми там з Машою Сапко, по-моєму, одночасно набрали, але просто із-за швидкості так вийшло, що я просто, поки був мій виступ, я просто набрала таку саму кількість, тому було перевага. От. Але далі це був шок. Був Льоша Матіас, коли сказала, перемагає Альоша, і я така, Матіас біля мене стоїть. Вітаю! Ти настільки не вірила, що це будеш ти? Я взагалі-то я ще не звикла, що я Альоша ще тоді. Але тоді вже ти була Альошою, зараз ти вже Олена Тополя. Навіть Слава творцю і ЗСУ, і всім, хто працював над цим. Цього сценічного псевдоніму. Чому так різко? Я навіть, Боже, я підійшла до тебе, і коли познайомитись і сказала Альоша, ти мені сказала, я вже не Альоша, ти мене чуть, мені так незручно стало. Але ти в інстаграмі підписана Альоша, Олена. Досі. Постійно розказувати це вже трохи втомилася. Ми працюємо над цим. Це дуже складні, дуже глибокі процеси інтернету, мережі і всіх матеріалів, які були створені за 16 років, щоб перенаправити прив'язку Олена Тополя до цих всіх матеріалів і відв'язати Альоша, це дуже-дуже складно і довго. Але основне питання, чому ти вирішила відмовитись від Альоші? Ну, по-перше, це, ну, скажімо, дорослішання, певне. Альоша – це та, яка співала російською. Я не хочу. Мала відбутися якась зміна. Зміна, тому що це нова сторінка. Нова сторінка, тому що я вирішила, що по поверненню я, по-перше, роблю ту музику, яка мені подобається. Яку я хочу робити. І ось, до речі, перша пісня – це «Яблучко». Це рок, це
те, що я хотіла. Це те, що я хотіла. І те, що люди від мене чекали. Тому що як тільки я десь в якомусь першому інтерв'ю, там, де я сказала, що я повертаюся в рок, всі вже просто слюни потекли. І у мене самої теж. Я теж це твоя хочу. душа. Це Тому що це горить. експресія. Я не можу більше це все. Я не можу. У мене набагато більше енергії, набагато більше експресії, емоції, яку я хочу сказати, я хочу її заспівати, я хочу її прокричати. Я хочу, щоб музика була гучна, щоб все живе було, щоб все було по-справжньому, щоб це було чесно. От хочу. І я це роблю. Все. Ну, тобто, Зробив. Олена Тополя хоче перевершити Альошу. Це взагалі інший напрямок. Я маю на увазі, чи хочеш ти щось ще більше в своїй кар'єрі досягти? Ну, звісно. Ну, а як же? А на що тоді це все? У мене немає цілі. Я не кар'єристка. Я спокійно можу відмовитися від цього. Ну, типу, не робити це. Але я буду все одно співати. От не співати я не можу. Я буду співати скрізь і завжди. Просто і людям буде погано від цього. Тому що це будуть сусіди, там, і до мене приходять пісні. Вони народжуються в моїй голові. І іноді настільки швидко, що я розумію, що це, я не можу спеціально писати пісні. У мене так ніколи не виходить. А де вони в тебе народжуються? Бо я трошки пишу поезію, у мене, наприклад, у ліжку інколи народжуються. Я прям чесно кажу, да. У мене в машині зазвичай. Ага. Зазвичай в машині, в дорозі. Коли я їду в машині, і так спокійно, не поспішаючи кудись, я так спостерігаю за людьми, я приїжджаю в будинки, сонечко виринає, або місяць, хмари, дощ, злива, блискавка, те, що я обожнюю взагалі, це те, що мене прям... Мені хочеться, я не знаю, як тварина стою. Так. Це от моє. Це моє таке, щоб бабахкало і щоб... Ти любиш, як ППО в нас працює? Ну, чесно скажу, щось всередину, Ну, коли збивають, то все одно красиво, ніж коли воно просто летить. Але я з дитинства люблю зливу сильно. І щоб гриміло, і щоб блискавка. Я люблю це, я не знаю. Я обожнюю це. А якщо це і над водою, і ще так взагалі. Я не знаю, це щось Твоя таке... стихія. Так, але як її назвати, я не знаю. Щось таке бунтарське. Та він просто хоче іноді... Ні, просто чогось. Тебе червона горить з одної сторони, не з другої. Хоча це одне самі підтримки. І не те, що ти ж правильно сказав, не такого декольтажа не було у ліжку. Я нажав запись рек на підтримку. Я знала, куди йду. Так. Тому ця така бунтарська, такий характер, бунтарський протесту, не знаю, якоїсь такої, таке бажання проявитися. І це, до речі, з дитинства було. Я досить закрита була серед людей, мені не цікаво було те, що цікаво всім моїм однокласникам, одноліткам. Я дуже глибоко проживала, дуже багато емоцій різних. У мене завжди були кошмари, це кожну ніч. Я там проживала дуже багато емоцій різних. І із-за того, напевно, я почала шукати Творця. Я знайшла саме Біблію, я її читала, шукала, питала у людей молитви, обклеювала своє ліжко молитвами, читала кожну молитву перед сном. І вночі, коли знову у мене ці атаки були в снах, то я тільки молитвами і рятувалася. І тобі це допомогло? Ти читала молитви і мені ці це жахи, і досі жахіття? допомагає. І тобі досі сняться? І досі. жахіття? Іноді сняться. І я спасаюсь лише молитвою. Чесно кажу. Молитвою спасаюсь. Олена, ти сказала, що в тебе такий бунтарський характер всередині. Водночас твій чоловік Тарас такий ніби більш спокійніший. Як це? Він Та тебе... ні, то він просто... На людях такий ти хотіла. Він просто,
скажімо, він має більше відповідальності за свою поведінку, тому що він дуже активний громадський діяч, він дуже, скажімо, така лідер думок, він не може собі дозволити сказати от так, як би йому прям хотілося б. Він має думати, як він має сказати. Я, напевно, теж так маю робити. От. І хто все ж таки в сім'ї цей такий лідер? От знаєте, ти за Тарасом чи Тарас за тобою? А у нас нема лідера. Нема лідера. Я не знаю, як це, ну от так і є, що у нас рівноправ'я таке. У нас є спільне рішення. Є спільне рішення. У нас є у кожного своя логіка, у нас є у кожного свій аналіз різних питань, ситуацій. І ми просто говоримо. Ми говоримо, кожен свої думки, кожен свої якісь... ми аналізуємо і проговорюємо це все. І от в тому, що ми повністю розкриваємо свої думки один одному, ми знаходимо те, що нас балансує. От ми знаходимо ось цей золотий перетин. Ви вже у шлюбі 15 років і ви вважаєтеся такою в шлюбі? Не у шлюбі, ми як пара живемо. Ви вважаєтеся такою однією з найміцніших пар в українському шоу-бізнесі. Хоч ви прийшли навіть, як і всі пари під час війни, там прийшли певно... У ліжком трохи тобі вентилятор зробив. Сонце, жара. Я взагалі тобі не знаю, як там взагалі ви були, чи... Друзі, ви бачите, як під час цієї нашої розмови сьогодні сонце сліпить нам в обличчя. І під час такого активного перебування під сонцем дуже важливо берегти свою шкіру, обличчя і тіла. Для цього я вживаю колаген. Це колаген у рідкій формі, який ви можете просто випити чи змішати з вашим улюбленим напоєм. Як смачно! Я відчула, як за місяць прийому колагену моя шкіра стала така пружна і гладенька. Перевірено на мені, тому рекомендую і вам. Мені пощастило, бо мені подарили декілька таких бутилочок, а вам вони дарують 10% знижки на колаген і будь-яку їхню іншу продукцію. Переходьте за посиланням в описі під цим. Я хочу тебе запитати, знаєш, тут більше як жінка жінку, як взагалі стільки років можна зберігати оце таке міцне кохання? Я не знаю, як це пояснити. От все. Я люблю цю людину до нестями. Мені ніхто більше не потрібен, розумієш? От ніхто. І от якщо ми, не знаю, посваримось, не знаю, сильно, і щось відбудеться, що там за кораблем, я розумію, що ця емоція все одно пройде, і я розумію, що я кохаю цю людину, і я не хочу більше нікого. От, якщо його не буде, нікого не буде. Ти публічна людина, до тебе є увага від чоловіків, я впевнена. Є. Була якась така увага, така, що ти прям не могла її ніяк обійти стороною. Мені приємно, що я подобаюся, звісно. І мені приємно бачити красивих людей. І мені хочеться подивитися на них, роздивитися. Я отримую від цього насолоду. Я насолоджуюся тим, що я бачу. Реально. Я насолодилася і поїхала. Тобто, я можу спілкуватися. У мене я можу говорити компліменти. Як і мій чоловік говорить компліменти жінкам. Прекрасно виглядаєш, ти молодець, ти там
видно, що ти в гарній формі, що ти вкладаєшся в себе. Це видно. Але він казав в інтерв'ю нещодавно Марічці Падалко, що от йому б не можна було ставити лайки під фото жінок. А я не ставлю лайки під фотографіями мужчин. Я взагалі не дивлюся, куди він там лайки ставить. Це по-перше. По-друге, Але ну, він нічого боїться такого. їх ставити. Але Типу, по інтерв'ю якщо- він їх якщо- боїться ставити. Я теж не ставлю лайки, тому що навіть не із-за того, що він про мене подумає, коли я поставлю комусь лайк, якомусь там, не знаю, красивому тілу. Ну він просто сказав, що А що люди інші це будуть бачити, і це моя думка. Тобто я в першу чергу я лайкаю або інформацію, або якусь подію, або ну, щось якесь, ну, наповнення цієї фотографії має бути якась причина, розумієш? Не тільки щось зовнішнє. Тарас сказав в тому інтерв'ю, що от йому в шлюбі більше забороняється, ніж тобі. Це прямо, я цитую, що він сказав. Так, я зараз думаю, що там я забороняла. Що ти забороняєш таке? Після мого повернення, коли я давала інтерв'ю, там понаписували заголовки, які кому нравилися, розумієте? Попридумували, вже нас і розлучились 8 разів і так далі. Йдуть всі за кораблем. От. Ми так домовилися, тому що йому це все було неприємно, тому що я не говорила ніякої прямої мови, там нічого. Я ділилася своїми емоціями, що мені було тяжко без нього, і що я таких експериментів більше не хочу. Зато рознесли то, як кому бачилося, як їм хотілося голосно так назвати свої інтерв'ю, свої заголовки. От, ми домовилися, що тепер, якщо інтерв'юер не дає на перегляд і на вирізання непонятних якихось моментів інтерв'ю, значить ми його не даємо. Ми маємо разом. Тобто це інтерв'ю ви з Тарасом будете разом дивитися? Так. Добре, тоді передаю вітання Тарасу. Це важливо, тому що я зі своєї, зі свого боку можу щось не помітити, що може його образити, і він, як чоловік, для себе щось може побачити те, що може його проявити в негарному світлі. Ти ревнуєш Тараса? Ревную іноді. Тобто, якщо б я його запросила на інтерв'ю у ліжку, ти б не пустила? Та ні, я, скажімо, у мене прокидається таке, знаєш, ці ревнощі, вони, коли ми довго не бачимось. Це от із-за розлуки. Коли я розумію, що там місяць, 2, 3 проходить, і ми не бачимося, у мене вже просто підкатує настільки, у нього якось простіше. А я більш емоційна в цьому плані. Емоційна в плані того, що я хочу свого чоловіка. Я хочу свого чоловіка раз, я хочу свого чоловіка 2, я хочу свого чоловіка 3. От. І я хочу його бачити, я хочу його торкатися, я хочу дивитися в очі, я хочу чути його, я хочу, щоб він в моєму просторі був. Я так, для мене дуже важливо це. Коли я не отримую це довго, у мене зриває дах. Але я стараюся його, я вже там броньоване поставила, кріплення всі. Що є запорукою, я тебе питала, щасливого сімейного життя, такий довгий час, в будь-якому випадку це точно хотіти свого чоловіка, як ти сказала, 1, 2 і 3. І далі. Безкінечно. Безкінечно. Ти в Бліці, я вже питала, з ким би ти хотіла дует заспівати. Ти сказала з Тарасом. У вас вже є спільна пісня, ви її записали, але вона чекає особливого моменту виходу. Так. Коли ви її записали, чи можеш ти розповісти, і якого такого особливого моменту ви чекаєте, щоб світ її побачив? Записали ми її, коли я в Америці була. Це був 23-й рік. Так, вже 23-й. Це твої слова? Ні. Написала взагалі цю пісню Емі Уейдж, яка є відомою авторкою, яка писала для багатьох топових артистів американських. І Пінк, і
дуже багато, ну, такий багатий список прямо. От, неймовірно красива пісня. Вона англомовна наполовину і україномовна. Українську частину там куплет співає Тарас. І разом ми співаємо приспіви потім після другого куплету. Перший куплет співаю я, перший приспів. Тарас співає другий куплет, другий приспів. Ну, коротше, це вже не так важливо, хто там скільки що співає, але ця пісня є, вона прекрасна, ми її записали. Вона дуже такої енергії, як для саундтреку. І ми дуже хочемо, так як вона наполовину англійська, щоб вона зазвучала в якомусь класному фільмі саундтреком. Щоб це був там Netflix, я не знаю, щось таке потужне. От, вона просто чекає свого часу і ну, ми дуже хотіли би, щоб на перемогу вона випущена була, але ми ж не знаємо, скільки ще чекати. От. Так дивно бачити, ти ж стільки пишеш і все ж таки пісню, яку ви разом вона знайшла контакти антитіл, вона сконтактувала, вона написала, і вона сказала, я хочу вам подарувати. Вона подарувала, вона сама хотіла цього. І для нас це велика честь. Тобто, якби вона не подарувала, ще у вас честь. Не було б ще пісні спільної. А ми б записали україномовні ці наші народні пісні в дуеті, альбом. І так, причому спеціально, знаєш, на дискеті якийсь. Щоб так, оп, хочете? Пошукайте, щось. Я жартую, звісно. Звісно, жартую, але у нас в планах є записати альбом народних пісень. Лана, в тебе дуже багато пісень, ну не багато, всі пісні. У мене дуже багато пісень. Про кохання я обожнюю. Знаєш, я останню твою пісню цю «Хочеш», я просто мрію від неї. Це Діброва написала. З тобою я стаю лише сильніше, з тобою здатна я на все і більше. Ну, скажімо, всі про кохання, але я не втомлюся, оце я точно не втомлюся повторювати, що мій найперший коханий і такий залишається ним, це творець. Я часто саме так до нього і звертаюся. Тому що я від нього відчуваю. І я часто говорю з ним. Я намагаюся, скажімо, відкрити в собі більше чутливості до того, як реагує серце. До того, як реагує цей, я не знаю, що тут. От, воно реагує. І мені треба вивчити ці реакції, щоб дуже швидко розуміти, що відбувається. Ну, скажімо, це не якась там стратегія, а це моя необхідність. Мені це необхідно. Мені необхідно це, тому що я дуже недовірлива, а скажімо, я наївна. Як я це розумію? Я наївна, на жаль. Я от, на жаль, наївна. Реально, і з роками нічого не міняється. І я розумію, що мені з такою рисою, я не можу... Ти розумієш, я готова всіх виправдати. Ну, от там, от що би не... От, я не знаю. Але у мене в голові так. Я так думала, що з досвідом це з роками це змінюється. От я теж так думала. Я теж так думала. Я думала, що я когось можу ненавидіти. Ну, от так, от щиро. Я можу там сказати слово це, знаєш, але по суті, ну, це просто слово. Ну, росіян ти ж ненавидиш. У мене немає цього почуття. Його немає. Ну, його немає. Ну, і звідки я його візьму? Мені іноді і шкода, знаєш, я і хотіла би, і розлючую себе іноді, і нагрибаю отак собі багато, що вони наробили, і що вони роблять далі, і так, і сяк. Ну, у мене не народжується це почуття. Ну, я не знаю. Я мушу зробити цю ремарку. Ми записували інтерв'ю з психіатром Ісаєнко, і вона розказувала, якраз я говорила про те, що ця ненависть до росіян, як нам з нею справлятися, що нам робити. Вона каже, ненависть
вона отруює тебе, тому що ти не живеш своїм життям, а ти живеш тільки ворогом. Розумієш? Потрібно переключатися. А коли ми постійно ненавидимо, ми ж вигораємо. Ми себе руйнуємо. Тому те, що в тебе її нема, повір, це тебе дуже рятує і це навпаки добре. Я не ненавиджу їх, мені просто дуже Боляче. шкода. Мені щиро, знаєш, це як, от, типу, вибачте, нічим допомогти не можу. От мені шкода, що я нічим не можу їм допомогти стати Людьми. Мені А шкода, що в такий час, коли можна жити радіючи, можна жити без цих ракет, можна. Блін, та кожен із них, ну він же ж це розуміє? Так, можна. Можна. То чому ви це не робите? Ти все ж таки всередина настільки сповнена добром. Я розумію, відки це йде, зверху, воно Я вже сяду так, як ти. з Вже на тобою. бочок. Всередині тобі, і ось всі твої пісні цим пронизані. Зараз в нас оці складні воєнні реалії. Тобі не хотілося написати якусь пісню, яка б відображала от цю реальність, в якій ми зараз живемо? Ти більше від неї хочеш втекти? У мене є така пісня. Є така пісня, я її декілька разів виконувала на концертах під гітару лише. Але мені так хочеться чогось спокійного послухати, знаєш. Хочеться просто ну, вже іншої емоції. Це все так і так є навколо кожен день, кожну ніч. Завжди втрати, завжди діти, завжди багато суму, багато болю. І просто ще раз розкручувати себе в цьому. Ну, є ті люди, які люблять постраждати, знаєш. Це їх насолоджує це. А мене це не насолоджує. Мене насолоджують танці. Я люблю танцювати. І що би не сталося, ну, поплакали пару днів, а потім включаємо і танцюємо. Танцюємо з перчатками на руках, з ганчірками, але в настрої. І, знаєш, от після прильоту в квартиру от те, що мене, до речі, прям, ну так, я теж дуже конкретно стала в своїх відповідях з приводу, там теж багато що ржаки цієї, ну, це їх проблеми. От. Я зрозуміла, а чого я маю плакати? От, ой, от ти тільки прилетіла, а вона вже там танцює, сміється. А чого я маю не сміятися? Я жива, здорова, я адекватна, я не зійшла з розуму. Так, ми втратили матеріальне. А чому я маю не жити? Ну чому я маю не жити? Якщо я жива, чому я маю не робити, що я хочу? Чому я маю не сміятися? Чому я маю там не розповідати анекдоти і не зустрічатися з друзями? Мені здається, навпаки, війна нам показала, що коли, як не зараз, бо не може бути завтра. Ти починаєш цінувати кожну свою секундочку. Ну, от ти просидів, просумував, там, проплакав, все погано. Ну, добре, це твій вибір. А у мене вибір інший. Ну, і в тебе є вже щось, що ти собі обмежила під час війни? Чи взагалі такого нічого нема? Ну, скажімо, в мене, якщо я планую якісь пости, ну, там, новини свої якісь, да, пісні виходять і ще щось. От я собі там планую, завтра ми там зробимо таку-то новину, і тут щось жахливе стається. Я розумію, що ну, потрібно краще написати якусь свою підтримку в першу чергу, та? І там чимось допомогти, або просто помовчати. А чи є щось, що ти собі дозволила, те, що ти ніколи не дозволяла? Обмежувала себе, а тут розумієш, та, може вже... Та, я дозволила собі бути собою просто. Дозволила собі бути собою, тому що я зрозуміла, що ніхто, всім фіолетово і по діагоналі, як каже наш Маркуся,
Що там і як оте відбувається, всі оце коментують, оце, у кожного своє життя, свій досвід. Ти стараєшся для людей максимально бути, скажімо, таким, щоб нікого не задіти, щоб нікого там не образити. Я і зараз, звісно, стараюсь, тому що я переформатувала трохи взагалі таке мислення своє і висловлювання свої, саму структуру. Дозволила собі знати і вірити в те, що кожен мій крок, кожна моя думка, справа, намір, це все змінює все навколо. Тому що це мої очі, це мої відчуття, це мій світ. У тебе твій світ, а у мене свій світ. Секундочку, чоловік, треба сказати, що... Коханечко, у мене інтерв'ю. А коли, скільки часу ще буде? 20 хвилин. Давай, я тобі там фотографії ще зараз покидаю, подивишся. Окей. Дай відповідь. Ексклюзивчик. В кадр. Як відчував, напевно, що ми про нього трошки зараз будемо говорити. Може він телефонував вже другий чи третій раз, я просто тільки побачила. Тарас зараз, він мобілізувався з перших днів війни. Вони збирають дуже багато коштів для ГУР і це необхідність. Теж дуже велика, і це дуже, як я вважаю, це набагато впливовіший такий вид служіння, як мінімум у випадку свою з гуртом роль має «Антитіла». виконувати. Да. Дійсності, ми з Сергієм Жаданом говорили, він, наприклад, не на бойовій посаді, він комунікаційник бригади. Це ж в нас суспільство любить критикувати людей, які навіть мобілізувалися, але не на бойовій посаді. Я роблю свою роботу, і вона, маю надію і маю переконання, приносить користь моєму підрозділу, і, зокрема, тим, хто знаходиться на бойових посадах. Тарас розповів, що він нещодавно в інтерв'ю, що він служить в ГУРі. Як ти його підтримуєш? Чи говорите ви вдома про роботу, його службу? Та говоримо про всяке, про різне, про все. Але, якщо чесно, більше нам подобається говорити про якісь просто речі, які нас об'єднують як людей. Як людей, які прийшли в цей світ. Без задач, всяких там нарізких задач, а просто про відчуття свої, про якісь свої інсайти, про емоції свої пережиті якісь, про те, що бентежить, просто серце, душу. Це набагато цінніше. Я в бліці поставила питання, чи підтримуєш ти Тараса у випадку, якщо він піде у політику. Нещодавно в інтерв'ю він сказав Марійці Падалко, що не відкидає таку можливість піти в майбутньому в політику. Ти як відреагувала на це? Тому що я знаю, що ти дуже проти цього. Я не проти. Я просто трохи не готова до цього. Скажімо, мені трохи лячно. Лячно, тому що це забирає певну свободу. Я тільки дозволила собі свободу. І тут, я розумію, що, скажімо так, Тарас насправді він дуже розумний. Він дуже добрий, але справедливий. І якщо треба по справедливості, він дуже недобрий. Я точно знаю, що він за чесність, за правду. Тут сумнівів не може бути. І я не знаю, чи я це все... Я не хочу це поки уявляти. Олено, одна Олена теж не хотіла, але прийшлося.
і Володимир Зеленський. Взагалі, я от і Олені теж не заздрю. От, але вони великі молодці. І Олена, до речі, Олена Зеленська, я дуже поважаю її стійкість. Як жінки, як дружини. Мені здається, це дуже складно. Просто мені отак здається, що це неймовірно складно. Я не знаю, чи я не зійду з розуму на другий день. Не знаю. Ти б, напевно, хотіла поспілкуватися з Оленою Зеленською і запитати її, як це, щоб розуміти. Мені настільки лячно, що я навіть не хотіла би питати. Знаєш, іноді от коли там у нас прильот відбувся, я стою в квартирі і думаю, так, з чого почати? А все, просто все. От ти береш просто якусь одну річ, ти там її витряхнув, і перекласти нема куди. Просто розгубленість. Така розгубленість, що просто оці, не знаю, 100 кілограм скла оцих по хаті розкиданих і там всього-всього поламаного. От ти просто, оце все хаос. Я така, так. Значить, я почну з цього куточка. От просто, тому що в голові, ти не можеш знайти ніякого рішення. Ти просто настільки розгублений стан, ти просто такий стоїш і все. От просто стоїш, дивишся на це все. І такий, що? Що з цим робити все? Але треба з чогось починати. І треба починати, тобто велика проблема, я не буду думати, що це все мені треба там, я не буду це все думати. От так, сьогодні у мене оцей шматочок, от сьогодні отак. І ти помаленьку, такі маленькі цілі собі ставиш. І потім так дивишся, ти диви, у мене вже і порядок. Так і в державі ми крок за кроком маємо маленькі цей цілі. порядок. Просто мене лякає оцей весь, знаєш, загально це все. Я розумію, що це як Євробачення, знаєш, я тоді не була готова. Тобто зараз я цю всю кухню вже знаю і розумію, що куди. А тоді це взагалі, що? Та я не збиралася. Але змогла пройти, дивись. Це було прям, знаєш, на ейфорії. Такій ейфорія разом з шоком, так в переміжку. І дуже велика відповідальність. На сам кінець не можу не запитати у ліжку. Тебе таке одне пікантне питання. Чи я в білизні? Друзі, напишіть в коментарях, будь ласка. Чи ви бачите, якого кольору? Ми перед інтерв'ю просто про це пожартували. Тарас зробив таку резонансну заяву був про те, що на фронті в армії не вистачає сексу і жінкам потрібно надсилати еротичні відео своїм чоловікам, щоб трішки підтримувати їхній емоційний стан. Чи послідувала ти пораді свого чоловіка? Ну, звісно. У нас не тільки там, коли він на передовій був, а в принципі це нормальна практика. От, я вважаю, що це, скажімо, я не люблю соцмережі, інтернет, от, чесно, якби моя воля, але от в таких випадках, коли є кохана людина, і ти хотів би, і сам насолодитися, і людину свою любиму, насолодити, то це якраз дуже гарний варіант. Я тобі дуже дякую за таку відвертість у ліжку і за глибину розмови, насправді. Відвертість у ліжку, це так звучить. Дякую тобі, Олено. Дуже класно, що зараз почали задавати, знаєш, нестандартні запитання. Я завжди, як готуюся до гостя, і чесно, я проживаю з ним певний такий, мені здається, малесеньке життя своє, багато часу. Ще гість про це не знає, але я вже з ним, тому коли я вже починаю розмовляти, і коли людина до мені розкривається, я це настільки ціню, тому я тобі за це щиро, відверто дякую. Навзаєм, дуже сподобалось. Друзі, у ліжку, будь ласочка, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати такі глибокі, цікаві і змістовні розмови, як в нас сьогодні було з Оленою. У ліжку з Марічкою.